Пятницы 19 столетия на сучасній вулиці Івана Франка будуть доволі цікаву споруду, архітектурно цікаву. От, і багато подій, які тут відбувалися. Даний будинок має адресу Франка 8. Старожили тернопільські пам'ятають цю споруду як будинок товариства Сокіл. Я не стільки би вдавався в історію цієї споруди, тому що її з легкістю можна знайти на сайті Тернопіль.ua. Я хотів би поговорити про фото, радянське фото, які розмістили, надіслали невидимі тернополяни. Ось, і чому я кажу про це фото, що буду говорити, тому що будинок Сокола, який після війни, на якому після війни діяв театр, аж поки звели театр на площі, він втратив свою колонаду, свої оці цікаві такі принади на фасаді десь в 70-х роках, так принаймні згадують. І оце радянське фото, ось воно є фактично унікальним, я інших не зустрічав. От що, до речі, парадоксально, доволі відома споруда, але за радянських часів я не зустрічав жодної фотографії. Уявіть собі, якби наш Тернопільський обласний музично-драматичний театр імені Тараса Григоровича Шевченка не мав би, не було б з ним фотографій. Фактично неможливо собі це уявити. От так в ті часи. Звичайно, що тоді не було фотоапаратів, ну, причин було достатньо. Але тим не менше, щоб зовсім їх не було, то це дуже дивно. Отож, ця фотографія, бачимо тут колонаду, зроблена фактично на театральній площі, перед театром. І звичайно, що ТТБ Шевченка 17 не було в ті часи, 7-го і 7 пана Франка будинків також не було. І оскільки тут єдине, що єврейський кагал містився, а це одноповерхова споруда з колонами, то я так припускаю, що видно з театральної площі саме будинок Сокола. Ну і ще одна така маленька ремарка. Дуже мені дивно, що будинок Сокола не має на собі меморіальних таблиць, дошок. Тому що подій тут відбувалося багато, починаючи від виступів Соломії Пушилінської, закінчуючи тим, що така, знову ж таки, не меморіальні дошки, але цікава інформація, що в часи Першої світової тут навіть діяла православна церква російська. От. Ну, справді дивно, чому нема меморіальних дошок. Ось. Так що, от така інформація. Цікавилась.